Це не війна і не уривок з фільму. Це українські артилеристи змагаються за звання найкращої батареї. Олександр Ірицев у війську вже не один рік і не вперше на таких змаганнях. Саме він, як командир взводу, дає команду вогонь хлопцям, які стріляють із граду. Система реактивного вогню «Град» – це дуже красиво. Ви бачили самі, яка була стрільба. Це дуже захоплююче, ефектне таке. І просто після нього залишаються одні неймовірні враження. Звуки пострілів, димна обрії – все це неймовірний драйв, кажуть високомобільні десантники. Ці хлопці вперше беруть участь у такому конкурсі. Вони теж демонструють влучні постріли, щоправда, не з граду, а з міномета. Дуже сподобалося навчання. Гадаю, що мій розрахунок здобув багато досвіду. І подальшому будемо виконувати свої завдання все краще і краще. Загалом воювали майже 200 військовослужбовців. До змагань залучили 500 одиниць артилерійської та спеціальної техніки. Наші командири підрозділів і особовий склад, вони представляли свої можливості, що вони можуть діяти, і оцінювали, хто краще це може зробити. Переможцями в цих змаганнях настали артилеристи 1-ї окремої танкової бригади з Гончарівського. Друге місце посіла мінометна артилерійська батарея 13-го окремого аеромобільного батальйону 95-ї аеромобільної бригади із Житомира. А третє місце посіли ваші земляки, реактивна артилерійська батарея 24-ї окремої механізованої бригади з міста Яворів. Окрім грамот і почесних відзнак, переможці змагань отримали і чималі грошові нагороди. Перше місце – 50 тисяч, друге – 30 і третє – 20 тисяч гривень. А що було зовсім весело, завершили конкурс концертом.